кримський стадіон ювілейний прийматиме матчі прем'єр-ліги через ремонт, що триває на столичному стадіоні імені Баннікова. Донецький «Олімпік» гратиме у Сумах. Сумське НВО отримає велике замовлення. Керівник апарату Сумської облдержадміністрації Дмитро Живицький на своїй сторінці у Фейсбук поінформував про візит керівника ПАТ «Укргазовидобування» Олега Прохоренка в Суми. Пост було доповнено світлинами, на яких не тільки керівники області і підприємства, але і генеральний директор Сумського НВО Олексій Цимбал. Одіозного головного редактора Сумщини звільнили. Тепер остаточно. На сесії обласної ради депутати своїм рішенням звільнили з посади екс-головного редактора Сумщини Сергія Моші. Скейт-парк у Сумах проєктують. Скейт-парк у Сумах може стати реальністю. Нині є два варіанти ескізу майбутнього майданчику для екстремалів. Спеціалісти у сфері розвитку скейтбордингу для облаштування скейт-парку запропонували парк імені Кожедуба, бо вважають його найбільш привабливим, ефективним і зручним місцем.